Підбиваємо інформаційні підсумки вівторка, 18 грудня. В студії для вас працює Оксана Дверецька, і в цьому випуску розкажу, зокрема, про таке. Припинити окупацію Криму та згорнути військову присутність в Азовському і Чорному морях. Генасамблея ООН ухвалила антиросійську резолюцію. Як відбувалося голосування і що вона дасть Україні? Скандал із Huawei докотився до Чехії. Там закликають не користуватися технікою цієї та ще однієї китайської компанії. Все через ризик шпигунства. Ексклюзивні подробиці з Праги. Дивіться взаман. Новорічні цукерки набори. До свят ними вже рясніють полиці магазинів. Як вибирати, щоб із користю для дитини і не переплатити. А ще, який нині солодкий асортимент в окупованому Криму. України над Росією на міжнародній арені. Генасамблея ООН ухвалила ініційовану Києвом резолюцію щодо мілітаризації Кремлем анексованого Криму, а також Азовського і Чорного морів. Цей документ підтримали 66 країн-делегатів, а 40 з них зголосилися стати його співавторами. Як відбувалося голосування у Нью-Йорку і що дасть Україні ухвалення резолюції, далі в сюжеті. 66 друзів України, принаймні саме стільки країн Об'єднаних Націй не залишилися байдужими до закликів Києва зупинити повзучу агресію Кремля. Україна ініціювала на розгляд Генасамблеї ООН резолюцію із вимогою до Росії припинити окупацію Криму, а також згорнути свою військову присутність в Азовському та Чорному морях. Поступова мілітаризація Азовського моря не лише має негативні наслідки для міжнародних торгових поставок в Україну, а несе пряму воєнну загрозу Україні і призводить до ескалації ситуації з безпекою у Чорноморському регіоні, а також в усьому Середземноморському басейні. А отже, Росія ставить під сумнів безпеку в Південній Європі, Північній Африці і на Близькому Сході. На всі закиди російська делегація у звичній вже для себе манері вдалася до істерії і пропагандистської риторики. Одним словом, мы имеем дело с тщательно продуманной и спланированной провокацией. Она стала возможной с одобрения США и ряда стран ЕС, которые подыгрывают конфронтационному курсу украинских властей. Щодо голосування на Генасамблеї ООН, Росія підмовила своїх вірних сателітів спробувати внести правки до української резолюції. Ними вони хотіли нівелювати її зміст до звичайної суперечки між Україною та Росією, яку нібито мають самі вирішувати без втручання світової спільноти. Ця резолюція може лише посіяти розбрат між Україною та Росією, а не допомогти вирішити конфліктне питання. І ми повинні утриматися і дати більше часу цим країнам на врегулювання цієї ситуації. Більшість країн-делегатів Генасамблеї ООН не піддалися цій провокації так званих «друзів Росії» і запропоновані поправки відхилили. Ми вважаємо запропоновані поправки спробою викривити проект резолюції. Вони суперечать фактам. Міжнародне співтовариство повинно відреагувати на систематичні порушення Росією міжнародного права. І наша спільна реакція має бути потужною. В результаті за українську резолюцію свій голос віддали майже 70 країн-делегатів Генасамблеї ООН. А проти не збиралося лише 19. І це свідчить про те, що табір прихильників Росії у світі стає все меншим. Аби це усвідомив нарешті і Кремль, представник України перейшов навіть на російську. В цьому залі стидно всім. И не стыдно только Российской Федерации. В политике, и не только в политике, а и в психологии, и психиатрии, это называется агрессивная мимикрия. Когда агрессор старается представить себя жертвой. Тепер же перед Україною стоїть новий виклик. У лютому наступного року Об'єднані Нації мають розглянути питання про стан на тимчасово окупованих територіях України. І Київ має залучити до цього обговорення якомога більше країн ООН. Ріана Алієва, Заман, АТР. Крок до деокупації Криму і шанс для цивілізованого світу вберегтися від російської військової агресії. Так, схвалену в ООН Кримську резолюцію коментує президент Петро Порошенко, українське МЗС і народні депутати. Натомість Росія очікувано це рішення засудила і вже охрестила черговою провокацією України і її західних кураторів. Реакцію на голосування Кримської резолюції збирала наша Тетяна Сулій. Ще на крок наблизило звільнення українського Криму. Саме так оцінює президент України Петро Порошенко Кримську резолюцію, яку попри намагання самої Росії і нечисленних її друзів із Близького Сходу і Африки напередодні підтримала більшість країн-членів Генасамблеї ООН.
Світове співтовариство єдине у своїй позиції. Кремль повинен негайно та безумовно звільнити українських моряків і повернути Україні військові кораблі. Нинішня резолюція також наголошує на необхідності подальшої консолідації міжнародних зусиль для відновлення суверенітету та територіальної цілісності, включно з Кримом. Схвалена Генасамблеєю ООН резолюція дає цивілізованому світу шанс на те, що російські бомбардувальники більше не літатимуть у небі Сирії, а снаряди з буків не збиватимуть пасажирські боїнги. Резолюція може стати правовою основою, якщо ситуація в цьому регіоні, я маю на увазі Азовське море і навколо Криму, буде загострюватися. Ця резолюція дозволяє міжнародній спільноті зорганізувати такий колективний відсіч російській подальшій агресії. Після поразки у Нью-Йорку офіційна Росія вибухнула критикою резолюції у своєму Фейсбук. Голова Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Константин Косачов напише: важке озброєння у Криму потрібне, аби захиститися від неіснуючої загрози з боку України. Радник Путіна Дмитрій Пєсков розщедрився на співчуття і незгоду з рішенням членів Генасамблеї. Та найгарячіша дискусія довкола Кримської резолюції розгорілася на пропагандистському ток-шоу Скабєєвої. Там в усіх бідах України традиційно звинуватили бандерівців і міфічну київську хунту. Бандера не герой, а коллаборационист. Крым наш. У нас все предельно ясно. А это у вас вот так вот юлите. Натомість під куполом українського парламенту схвалену резолюцію називають перемогою. Кажуть, це ще один доказ того, що світ ніколи не повірить у нібито добровільне приєднання Криму до Росії та історію про те, що російських військ нема на українському сході. Є незмінність позиції, оскільки Росія постійно намагається розхитати, то привести представників так званих ДНР, ЛНР на засідання, чи інших, тобто якихось представників фейкових там організацій, і в такий спосіб показати, що нас там нема. А це черговий, коли чітко Росії вказують і засуджують такі агресивні дії, які, зокрема, відбулися на Азовському морі. Дуже потужний, скажімо так, аргумент для тих країн, які готові запроваджувати санкції. Є санкції саме за те, що відбувається в Азові, відповідно за мілітаризацію акваторії Азовського Чорного морів, а також незаконну мілітаризацію Криму. Росія вже не просто окупант, а країна-агресор. Таке визначення дій Кремля на найвищому міжнародному рівні прозвучало вперше саме в ухваленій напередодні резолюції. І це свідчить лише про одне: у світі вже не лишилося жодних ілюзій щодо Росії. Тетяна Сулій, Заман, АТР. Мораторій на торгівлю з агресором. Кабмін сьогодні продовжив заборону на імпорт низки товарів із Росії та залишив підвищені мита, які діють ще від 2016-го. Це відповідь на торгівельні обмеження з російського боку, кажуть в Мінекономрозвитку. В першу чергу обмеження стосуються молочної продукції, хімічної промисловості та агропромислового комплексу. Для українського бізнесу Володимир Гройсман на 2019-й анонсував суттєве скорочення перевірок та їх проведення за заздалегідь ухваленим планом. Не оминув прем'єр і соціальну складову. Третині українців з 1 березня перерахують пенсії, а з січня почнуть виплачувати так звані монетизовані субсидії. З 1 березня ми проведемо вперше системний перерахунок пенсій для майже 12 мільйонів пенсіонерів. І це буде вперше відбудеться. З 1 січня ми розпочинаємо в 3 етапи в 2019 році, але в 2019 завершимо монетизацію субсидій. Це теж ми робимо вперше в державі за всю історію. Зрозуміло, будемо далі працювати над детінізацією зарплат, але перед нами є ще одне завдання. Це розробити пропозиції по врахуванню великого стажу при мінімальних заробітних платах для людей, для перерахунку для них пенсій. Одягнув військову форму без підстав, сплати штраф. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект, яким пропонує адміністративну відповідальність за незаконне носіння камуфляжу із шевронами Збройних сил України або інших військових формувань, затверджених Міноборони. Штраф від 2,5 тисяч гривень до майже 3,5 штрафуватимуть і за незаконне виготовлення та продаж державних нагород і орденів. А ось за осквернення могил захисників України, учасників АТО і Революції Гідності каратимуть обмеженням волі до 5 років. Усе це в разі ухвалення документу в цілому. Даним законопроектом ми пропонуємо вдосконалити відповідальність тих,
хто намагається мімікрувати під наших захисників країни, не маючи на це права. І одягає як військову форму одягу з знаками розрізнення, так і ордена і медалі, які не заслуговував, не завойовував. Зараз ми бачимо, що на вулицях є дуже багато людей в формі, яка схожа на військову, і тому люди не можуть насправді розібратися, чи вони бачать діючого військовослужбовця, чи це людина йде на полювання. Відповідно, в будь-яких країнах, яка сьогодні є членами НАТО, ці речі дуже жорстко регламентуються. Попередили диверсію. СБУ затримала бойовика терористичної ЛНР. Чоловік намагався підірвати ділянку залізниці на Харківщині. За даними Служби безпеки України, злочин готували представники так званого Міністерства державної безпеки бойовиків. На відео, яке показали в СБУ, затриманий зізнається, як саме збирався привести у дію теракт. Железное дорожное полотно по взрыву запечатано. Взял мобильный телефон и направился в Сватовский блокпост. Проехавший блокпост, я набрал указанный номер на телефоне. То есть взрыва не произошло, должен был за это получал денежное вознаграждение. Ранее я передавал еще информацию по передвижению тяжелой техники. Контррозвідкою заздалегідь було здійснено обмін вибухового пристрою на імітаційний засіб, завдяки чому вдалося попередити диверсійний акт. Після фіксації факту спроби приведення у дію вибухового пристрою виконавця диверсії було затримано. На Донбасі, на щастя, без втрати 7 ворожих обстрілів з початку доби. Про це повідомляють в штабі ООС. Там, кажуть, бойовики й далі застосовують заборонену Мінськом зброю. Надвечір з артилерії обстріляли населений пункт Новотошківське. В Головному управлінні розвідки Міноборони розповіли, що бойовики в окупованих районах Донецької та Луганської областей почали активно вербувати до своїх лав місцеве населення. Зокрема, водіїв для бронетехніки, яку нещодавно передала Росія. На контрольно-пропускних пунктах та автошляхах почали діяти так звані мобільні поліцейські пости для перевірки належності у водіїв документів про перебування на обліку так званих резервістів. При цьому особлива увага приділяється виявленню водіїв категорій С і Д, яких зобов'язують протягом наступної доби прибути до так званих військових комісаріатів за місцем проживання. Розвідувальний корабель британського королівського флоту HMS Echo увійшов в Чорне море. Це перше військове судно НАТО, яке прибуло в цей регіон після російської агресії проти наших моряків. Мета – продемонструвати підтримку Великої Британії та забезпечити свободу морської навігації. Корабель призначений для розвідки, підтримки підводних човнів та десанту. В Чорному морі корабель Її Величності пробуде 21 день. Ось російський корабель «Кузьма Мінін» сів на мілину поблизу британських берегів. У халепу суховантаж потрапив зранку через несприятливу погоду. На його борту було 18 моряків. Витягувати Кузьму Мініна будуть буксири. У соцмережах люди пишуть, що він великий і дуже близько від берега. Кузьму Мініна збудували у 80-му. Судно належить Мурманському морському пароплавству. Черговий кіберскандал. У Чехії закликали не користуватися технікою 2 китайських компаній через ризик шпигунства. Мовляв, за китайськими законами тамтешні приватні компанії мають співпрацювати з розвідувальними службами, і це може бути небезпечно. Більше подробиць розкаже наш кореспондент у Празі Софія Абляєва. Національне управління з кібернетики та інформаційної безпеки Чеської Республіки зробило гучну заяву. Програмне забезпечення та техніка китайських компаній Huawei та ZTE можуть бути небезпечними для користувачів. Як повідомив директор Національного управління з кібернетики Чехії Душан Навратіл агентству Reuters, китайські закони вимагають, аби приватні компанії, які базуються в Китаї, співпрацювали з розвідувальними
розвідувальними службами, тому їхнє використання несе загрозу, зокрема, державним інтересам. Китайська компанія Huawei вже відреагувала на закиди чеської служби кібербезпеки. Там усі звинувачення відкидають та запевняють, їхня продукція не може становити загрозу чеській безпеці. Додам, що днями віце-президент Єврокомісії Андрус Ансіп заявив про те, що європейці мають остерігатися ризиків, які несе техніка Huawei, адже китайські компанії виробляють чіпи, які дають доступ до приватних та навіть зашифрованих даних. Нарікання на китайські компанії є не тільки в Чехії. На початку року директори ЦРУ, ФБР та інших розвідувальних органів США через ризик саме шпигунства також не рекомендували купувати техніку Huawei та ZTE. А нещодавно влада Японії вирішила вилучити продукцію цих китайських компаній з державних закупівель. Підростаюче покоління поза політикою. Держдума Росії запровадила покарання за залучення дітей до несанкціонованих мітингів. Це 50 тисяч рублів штрафу, тобто майже 21 тисяча гривень, громадські роботи або ж 15 діб арешту. Російські депутати запевняють, батьків не каратимуть, якщо молодь буде брати участь в узгоджених з владою акціях. За повторне правопорушення штраф збільшиться до 300 тисяч рублів. Це понад 125 тисяч гривень. Перша в світі мусульманська республіка, яка проіснувала всього 2 місяці. Саме цього дня, у 1917-му, Курултай кримськотатарського народу створив директорію Кримської Народної Республіки. Це був фактично уряд нової Кримської держави. Його очолив молодий політик Номан Челебіджихан. Тоді була затверджена Конституція, створено Міністерство закордонних справ та оборони. В планах Челебіджихана була побудова демократичної республіки. Проте більшовики після того, як захопили владу, зруйнували сподівання кримців на власну державність. На півострові розпочали червоний терор, а самого Номана Челебіджихана по-звірячому вбили у лютому 1918-го. Это важный был день в истории крымских татар, потому что тогда они предполагали, что это начало всех начал, начало строительства нового государства, новой республики. И, конечно же, нам сегодня, потомкам, очень важно помнить эти даты и, может быть, даже найдутся еще такие интересные документы, согласно вот именно этого периода, которые сегодня скрыты от нас в архивах. Я думаю, что мы можем просто еще пересмотреть, как дальше нам двигаться. Настолько вот эти принципы были универсальны, что они сегодня достаточно хорошо могли бы работать в современных реалиях. Дитячий флешмоб на підтримку військовополонених. Учні понад 20 столичних шкіл написали листи і малюнки українським морякам, захопленим Росією. Про це розповів народний депутат Дмитро Білоцерковець. Каже, діти сподіваються, така підтримка надасть сил нашим військовополоненим. Їх вже надіслали на адреси московських СІЗО Лефортово та Матросської Тишини, де утримують моряків. Всередині кожного листа конверт, аби військові могли відповісти. Ініціативу можуть підтримати й інші навчальні заклади. Головне, щоб листи були написані від руки та не містили гасел, які не пропустить російська цензура. Там були такі унікальні речі, що можна було побачити, що діти, в принципі, ставлять себе на місце тих героїв, які зараз знаходяться в Москві. І вони переживають це як свою особисту трагедію. Тобто, що вони дійсно хочуть, щоб вони не просто повернулися, щоб вони повернулися з високо піднятою головою, щоб вони повернулися як герої, щоб вони повернулись без жодних втрат по здоров'ю. Такі речі мають бути для того, щоб зробити унікальну історію нашої країни. Новорічні свята вже на порозі. Українці почали масовий шопінг подарунків. Чи не найпопулярніші – солодощі. Подарунковими наборами вже рясніють полиці магазинів. Наші журналісти розбиралися, як вибрати, щоб із користю для дітей і не переплатити. А ще який нині солодкий асортимент в окупованому Криму. Подробиці далі.
До Нового року майже 2 тижні, а у столичних супермаркетах люди активно скуповують солодкі набори. Вибір на будь-який смак та гаманець. Якщо у коробці більше льодяників та вафельних цукерок, то й вартість її невелика – 45 гривень. За півкілограмовий шоколадний набір готуйтесь викласти 250 гривень. А якщо всередині ще й іграшка, то може й більше. Пані Тетяна зізнається, для неї прийнятна ціна – це 150 гривень. Лишь бы, шоколадок, потом, например, пусть даже с какой-то, с мармеладом вот эта начинка, вот таких вот. На столичних ринках ціни майже не відрізняються від супермаркетів. Щоправда, і вибір менший. Пенсіонерка пані Галина передивилася всі набори на вітрині. Знайшла найдешевший – за 70 гривень. Але і він, зізнається жінка, для неї задорогий. Тому вирішила цього року пакувати подарунки самотужки, а цукерки купуватиме в супермаркеті, сподіваючись на святкові знижки. Самостійно. То купила, в коробочку зложила, чи в кульочок. Мабуть, дешевше буде так. Через конкуренцію на свята виробники цукерок не завищують ціну. Іноді навпаки знижують, розповідає економічний експерт Борис Кушнірук. Втім, формувати подарунки самостійно чи купувати вже готові – скоріше питання смаку, аніж економії. Зрозуміло, що те, що продається в роздріб, особливо є мережі, де фактично ти сам підходиш, сам собі вагу створюєш, то зрозуміло, що в цьому випадку ви можете щось зекономити. Я думаю, що на 10%, в принципі, можливо, можна буде зекономити. На окупованому півострові найдешевші солодкі набори від 250 рублів, а це майже 100 гривень, а найдорожчі – 260 гривень. Втім, гарантії, що навіть дорогі цукерки будуть смачні, немає. Те, що сюди завозять окупанти з Росії під маркою шоколаду, насправді пальмова олія та штучні домішки. На півострові дуже цінують солодощі з материкової України, але знайти їх дуже важко. А ось вживати ці солодкі подарунки дітям треба обережно, кажуть дієтологи. Малечі до 8 років радять дарувати фрукти та іграшки. Ребенку старше 8 лет 1 конфета в день или 8-я часть плитки натурального шоколада допустима. Детям же до 8 лет давать шоколад или конфеты я бы не рекомендовала. Особенно детям сегодняшним, которые двигаются не так много, которые, к сожалению, сегодня очень серьезно имеют склонность к избыточному весу и, кстати, к сахарному диабету. Лікарі радять батькам звертати увагу на склад. У молочному шоколаді обов'язково має бути не менш чверті какао, а у чорному ще більше. Щоб не зіпсувати собі новорічний настрій, важливо ще звертати увагу на умови зберігання цукерок та на строк їх придатності. Вікторія Блязова, Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, Асан Немінов, Заман, АТР. Насамкінець важлива інформація. З 10 січня телеканал АТР повністю переходить на HD мовлення. Протягом цього року ми мовили в 2 форматах SD та HD. Це був своєрідний перехідний період. А от з 10 січня АТР доступний лише в форматі HD. Не забудьте змінити налаштування. Параметри супутника ви зараз бачите на своїх екранах. І це всі новини на цю мить. О 20-й підсумковий випуск «Заман» кримсько-татарською. Ми з вами зустрінемося о 22-й. Залишайтеся з АТР.